настав цей хвилюючий і радісний день. Звичайні чудові роки, щоб на вашій життєвій стежині були тільки щирі, добрі, ні в якому разі не лукаві люди. Нехай все омріяне вам збудеться. Нехай ваші мрії та задуми обов'язково здійсняться. Всіх благ вам, наші люди, непослухні. Клавіша чорна за клавішою білою весь наш клас. Перемежить дистанційного третього обласного етапу міжнародного стараються лимуть лис. З вальсу шкільного все починається. Усміхнись. Щоб у вашому житті було щонайменше розчарування. Щоб ваші здобутки стократно перевершували якісь певні невдачі. Щоб ви залишалися завжди здоровими, кріпкими і сильними. І пам'ятаємо, щоб прожити довгий вік і щасливий вік, шануємо своїх батьків. Передаємо малечі цей скарб, рідну сходинку, дружби, пароль у надійних руках, як молодій. Позаду 11 шкільних років. І увесь цей час поруч з ними були не лише мої батьки, а й ви, шановні вчителі. А через рік ми повернемось ми. А ви пам'ятаєте, що найголовніше в житті це не здобути в своєму серці дитину. Станьте професіональними своєю справою. І хай гідно буде оцінена ваша праця. Фото.